Ну що, у Києві був справжній весільний бум. Вчора, перепрошую, красиву дату з трьома дев'ятками для церемонії вирішили обрати 227 пар, розповіли у столичному управлінні юстиції. Весіль учора було навіть більше, ніж у день закоханих 14 лютого. Хоча побити минулорічний рекорд – 331 весілля за добу – молодятам не вдалося. Дехто вірить, що такі незвичні дати є не лише красивими у свідоцтві, а ще й приносять щастя.